В Україні стартував сезон кавунів та динь. І тому сьогодні наше опитування буде дуже смачне. Ми цікавимось, ви вже цього літа їли кавуни і дині? Номери для голосування на ваших екранах. Ці дзвінки безоплатні, а підсумки підіб'ємо в часі новин о 19:00. Кавуни і дині вже є на ринках, в супермаркетах, але от ціни трохи кусаються. Наприклад, вони втричі вищі, ніж були торік. Фермери пояснюють, що все через рясні дощі, але попри негоразди, врожай пізніх сортів обіцяє бути багатим, тому незабаром ціни на найбільшу ягоду мають стабілізуватися. То по чим кавун, розкаже Денис Розенков. Попробувати дітям. На Харків. У нас таких нема сортів, у нас тільки отакі. Білі, чорні та смугасті традиційно влітку баштанами культурами рясніє південь України. Безумовні лідери, де найкраще ростуть кавуни, Херсонщина та частина Запорізької області. Є Акимовське, Запорізьке, є Херсон. З Херсона. Очень сладкий, вкусний. Денис родом із Баку. Він вже 10 років продає баштанні в Україні. Розповідає, працює тільки з перевіреними постачальниками. Тож за якість товару відповідає. Просто різні сорти, а там білий називається Мічиган, це сорт, а там семечка побольше, крупне, а тут семечка чорне і мелкі-мелкі, і красно-красно от це арбуз, а це звичайно арашан. Дніпрянин Олексій вибирає кавуни для онуків, каже, дуже любить смакувати стиглою ягодою і сам. Завжди ретельно перевіряє, обираючи найсмачнішу. Та мені хоч не здорові, там здорові якісь. Я не знаю, як я, як стукаю, це саме, як глухий, це саме, я йду, значить він хороший. А як не дзвонить, так чи не дзвонить, а так це саме щодо, то він тоді не сильно хороший. Зараз на запорізьких та херсонських ринках за кілограм кавуна просять від 12 до 15 гривень. Майже стільки ж коштують і дині. Це утричі дорожче, ніж у період рік тому. Фахівці пояснюють, цього року визріванню баштанних завадили дощі. Тому поки що врожай небагатий. Зазвичай сезон кавунів триває в Україні з середини липня до початку вересня. Аграрії радять купувати саме пізні сорти, бо вони корисніші та смачніші. Бути обережнішими з першими кавунами радять і дієтологи. Ягода малокалорійна та покращує роботу судин. Але якщо нітратів забагато, може бути шкідливою. Дуже чутливі до впливу нітратів діти, а також слід обмежити вживання кавунів і динь у дітей, що мають проблеми або з органами травлення, або мають якісь алергічні прояви. Я б радила не вживати людям, не лише тим, хто має алергію, а також тим, хто має хронічні захворювання печінки, хронічні гепатити, захворювання, які пов'язані із зниженням детоксикаційної функції печінки. Вже за тиждень, кажуть продавці, підуть пізніші сорти кавунів. Їхній врожай має бути багатшим. Відповідно, ціни впадуть до 8-10 гривень за кілограм. Балачок. Сьогодні попробуй. Лід. Ано. Все. Запаковуй. Денис Розенков, Олена Рибінська, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.